За минулий рік 740 українців були продані фактично в рабство. Дітей примусово забирали на роботу, дівчат відправляли у будинки розпусти. Такі дані навели в міжнародній організації з міграції в Україні. Експерти вважають, що така важка ситуація виникла через військові події на Донбасі. Через конфлікт в країні зріс рівень злочинності, а також погіршилося матеріальне становище багатьох родин. В результаті цього люди готові прийняти від незнайомців на перший погляд непогані пропозиції щодо працевлаштування. Що їм доведеться насправді робити, аби отримати кілька гривень, здогадуються далеко не всі. Спеціалісти міжнародної організації вважають, що ситуацію можна виправити. Для цього потрібно інформувати населення про небезпеку. В першу чергу радять звернути увагу на дітей, особливо соціально незахищених та дітей-сиріт. За результатами опитування цих категорій неповнолітніх, велика кількість із них готові прийняти небезпечні пропозиції від незнайомців. Ну, найчастіше діти готові були б саме працювати без офіційного працевлаштування, тому що більшість з них є в скрутному матеріальному становищі. Це досить очікуваний результат. Експерти додають, що діти-сироти та безхатьки дуже погано обізнані із ситуацією щодо торгівлі людьми. Багато з них уже особисто з цим стикалися, але не могли зрозуміти, що їх експлуатують. Зокрема, коли заставляють іти жебракувати і віддавати практично увесь дохід. Представники пенітенціарної служби від себе додають, що з неповнолітніми засудженими ситуація ще важча. Вони вперто не хочуть слухати поради правоохоронців і тим самим наражають себе на небезпеку в майбутньому. Вони знаходяться в конфлікті з законом, ці діти, вони знаходяться в конфлікті з правоохоронними органами. Вони їм, це вороги їхні, вони не хочуть з ними співпрацювати, зрозуміло, да? Ми тюремна система, ми до цього ніякого відношення не маємо. В міжнародній організації з міграції вважають, що ситуацію із торгівлею людьми неможливо вирішити без втручання уряду. Кажуть, що високопосадовці повинні виробити ефективну стратегію міжнародного співробітництва. Тільки так вдасться запобігти прикрих випадків, пов'язаних із торгівлею людьми.